Наталія Луцко прийшла до кафе разом з подругою. Жінка розповідає, коли відкрили в закладах літні майданчики, то приходили пити каву просто неба. Ми сюди приходили, коли було дозволено сидіти на вулиці. Ще раніше приходили, брали каву та йшли на прогулянку. Сьогодні вперше прийшли до закладу і дуже раді, що нарешті можна вибратися в люди. Нам тут дуже подобається. Вже дуже хочеться, щоб карантин закінчився, щоб кожна людина себе відчула вільною, щоб могла відвідати спокійно і ресторани, і кафе. В закладі дотримуються протиепідеміологічних заходів. Поставили столи так, щоб люди знаходились на відстані один від одного. Придбали бактерицидні лампи тощо. Ми ведемо журнали контролю. Ми ведемо журнал контролю. Кожен працівник, приходячи на роботу, міряє температуру і відмічає себе в журналі. Також є журнал вхідного контролю відвідувачів. Ми спостерігаємо за відвідувачами, чи немає у них ознак респіраторних хвороб. Кожні 2 години ми робимо вологоприбирання. Обробляємо всі поверхні спеціальними засобами. Підлогу миємо кожні 2 години. Столи ми завжди дезінфікуємо після кожного гостя. Дезінфектори є у пекаря, офіціантів, продавців. Встановлені дезінфектори і для відвідувачів. На робочій зоні у нас є схема прибирання. Там вказано, що та в який період треба обробляти. Персонал обробляють руки, працюють в одноразових рукавичках, масках. Посуд миємо спеціальними засобами. Загалом ми користуємося одноразовим посудом. Якщо використовується багаторазовий посуд, то його обробляємо спеціальними дезінфікуючими засобами згідно інструкції. Обробляють столи офіціанти після кожного відвідувача. Я обираю посуду грязну. Я прибираю забруднений посуд, сміття і обов'язково ось цим засобом я обробляю стіл. Маску я змінюю кожні 2 години і рукавиці теж. Пекарка Олена Погорєлова розповідає, її робота змінилась не дуже. Раніше теж працювала в рукавицях, все обробляла. Зараз єдине, що треба, працювати ще й у масці. У нас додалась маска, яку ми змінюємо кожні 2 години. Форма у нас та ж, користуємося дезінфектором. Коли забруднюються рукавиці, їх теж змінюю. Руки обробляю дезінфектором. Все обладнання обробляю, поверхні, на яких працюю. Перед виходом на роботу всі працівники пройшли медичне обстеження. COVID-19 ніхто не хворів. Ніхто з працівників не мав ніяких симптомів ані респіраторних, ані COVID-19. На роботу всі вийшли здорові, всі із санітарними книжками. Кожного ранку вимірюють температуру та записують в журнал. Контролює роботу кафе та ресторанів управління державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства головного управління Держпродспоживслужби. Створені на комісії робочі групи при кожному сполкомі. До складу цих робочих груп входять наші фахівці Держпродспоживслужби. Через день, кожен день у різних районах ці групи функціонують і перевіряють виконання цих вимог. Столи 1,5 метра між сусідніми столами розміщення не більш 4 клієнтів за одним столом. Клієнту не дозволяється заходити в заклад без супроводу якогось персоналу. Меню розміщується тільки безконтактно, або може бути одноразове меню, такі от це листочки, чи може в меню бути з миючих таких матеріалів, які можна потім антисептиком обробити. Я вам казала вже про багаторазовий посуд тільки при наявності в закладі посудомийної машини. Можна одноразовим користуватися. Персонал повинен бути в масках, перчатках та окулярах. Робочі групи вже протягом пару неділь ходять. То усі наші рекомендації усуваються негайно, якщо є порушення. Поки що у нас не було таких прецедентів, що у нас не виконували наші вимоги. Вікторія Андрушків, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.